Качество образования в Украине, новые подходы и методики. Накануне нового учебного года состоялась панельная дискуссия преподавателей Одессы и Одесской области. В ходе конференции также приняли участие областные чиновники и глава консультативной комиссии по вопросам развития среднего образования, нардеп Сергей Колебошин, который, напомним, сам в прошлом директор гимназии в Овидиополе. Цель конференции – обсудить основные проблемы сферы образования перед Днем знаний. Не зможе вся ця система освіти, яка нас за інерцією розвивалася з радянських часів. Тобто ми не розбудовували повноцінну сучасну систему освіти. Ми модернізували те, що в нас було, починаючи від найнижчої ланки, від дошкілля і закінчуючи вищими навчальними закладами. Давайте це будемо усвідомлювати. Вибачте, що я не про якісь красиві речі, а будемо розуміти, що от на наших спільних з вами плечах найбільш здається. Амбітне та складне завдання. На конференции был поднят вопрос нехватки кадров. Как отметил Сергей Колебошин, чиновникам и депутатам нужно привлекать молодых людей к работе в школах. Ведь статистика остается неутешительной. За год в 15 тысяч учебных заведений приходят работать только 3 тысячи молодых педагогов. Это один учитель на 5 школ. Однако, как именно будут поощрять молодых людей, пока неизвестно. Друзі, з моєї точки зору, це катастрофа. 15 тисяч шкіл, 3 тисячі нових вчителів, тобто один вчитель на 5 шкіл. Ми з вами пам'ятаємо часи, коли на одну школу 5 вчителів молодих приходило. Ми не зможемо нормально навчати наших дітей, якщо ми не будемо дивитися на систему, в тому числі педагогічної освіти. І, звичайно, припинимо це вже питання більше до всього соціуму, шукати проблеми освіти тільки в освіті. Пользуясь подходящим моментом, руководство области поздравило преподавателей и работников сферы образования с прошедшим праздником – Днем независимости Украины, а также пожелало успехов и легкой работы в новом учебном году.